Більше не можна сплачувати проїзд карткою та цьогорічний весільний бум на Дніпропетровщині. І з вами програма «Тиждень на до один». Вітаю! Другий тиждень Дніпропетровщину випробує негода через сніг. У вівторок навіть закривали об'їзну трасу. Машини злітали у кювети та потрапляли у ДТП. Невтішні результати дала й операція «Спецсигнал», яку проводили патрульні, вкотре підтвердилося. До культури на дорогах нам ще далеко. Тож, 16 лютого і ми починаємо. Оплата проїзду банківською карткою у Дніпрі зійшла на нівець. Чому з електротранспорту забирають термінали? Об'єднані примусово, як живеться на фініші децентралізації. Весільний бум у день закоханих. Радці працюють до півночі. І ми починаємо з події, яка сталася цієї суботи о 5-й вечора у центрі Дніпра у Скориковському провулку. Просто навпроти нашого телеканалу завалився довжелезний цегляний паркан. Те, що він ледь тримається, давно було видно неозброєним оком. Численні звернення до комунальників результатів не дали. За майже півстоліття семиметровий паркан втомився та розсипався за лічені секунди. Момент падіння попав на відеокамер спостереження. Ось як це було. Цеглою вкритий увесь тротуар, а розташована поруч газова труба лише дивом лишилася неушкодженою. Від падіння паркану сильно постраждала припаркована поруч автівка нашого співробітника. Дісталося й іншим легковикам телеканалу. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Я на вулиці курив, якраз тут в цей момент такий грохот, і машина навіть відскочила від бордюра. Не один раз жалобы отправляли газовую службу по поводу аварийного забора, что он когда-то упадет, поломает вот эту трубу и взорвется, тут будет беда большая. Как это квалифицировать? Это порушение, чи это несчастный випадок? Яким чином? Чи зможе взагалі власник автівки, яка пошкоджена, домогтися, щоб йому відшкодували? Ну, я думаю, слідство вирішить, як це кваліфікувати. Безготівкова оплата не зайшла у трамваях Дніпра. Термінали для оплати карткою більше не працюватимуть. Їх мають демонтувати протягом місяця. У Приватбанку, який встановлював обладнання, кажуть, згортають проєкт через перепони міськради. Впровадження безготівкової оплати у громадському транспорті Дніпра обговорюють не перший рік. Проте повноцінно ця сучасна система так і не запрацювала. Чому ідея прозорого обігу коштів у громадському транспорті провалилась, так і не втілившись у життя? Збиралася Олена Литвиненко. Впродовж 2 років дорогою в університет та додому Ярослав сплачував за проїзд карткою. Каже, процедура проста та зрозуміла. Прикладаєш до терміналу і замить квиток у кишені у прямому та переносному сенсі. Ну, оплата карти була просто удобнее, в плані том, що не нужно таскать за собою мелочь никогда, и это облегчало жизнь как бы и кондуктору, который не нужно ему давать себе сотни ту же сдачу 6 гривен, а и как бы тебе, что не нужно таскать просто мелочь в карманах, ничего не теряется. Проте більше ця система не працює. Відтепер сплатити за проїзд у Дніпровському електротранспорті можна лише готівкою або через QR-код. Для цього потрібно зайти у мобільний додаток банку та відсканувати зображення. Під Новий рік, 28 грудня, пасажири першого трамваю отримали неприємний сюрприз. Всі 192 термінали для оплати карткою відключили. Приватбанк встановлював прилади власним коштом і місту, запевняють представники установи, вони нічого не вартували. В даному процесі крайне важливо повне содействие місцевих властей для внедрення таких технологічних рішень. К сожалению, банк не отримав в повному об'ємі очікуваної допомоги і підтримки зі сторони місцевих властей. Також були питання у юристів зі сторони місцевих властей відносно внедрення даного білета, відносно його формату. У міськраді кажуть, проєкт був пілотним і тривав близько 2 років. Та недоліки, які його супроводжували, як от збій у терміналах від перепадів напруги, продемонстрували – продовження недоцільне.
Крім того, каже директор департаменту транспорту Ігор Маковцев, проєкт безготівкової оплати не має нічого спільного із системою електронного квитка у громадському транспорті. В законі прописали, тобто пасажир повинен отримати білет або електронний білет. Так от, що таке електронний білет, ніхто не розуміє до сих пор. Да? Що повинен отримати пасажир в наразі, якщо це електронний білет. Тобто ми паралельно проводили кілька ще пілотних проєктів, він не був такий публічний, як проєкт непосередньо з банком. Департамент транспорту написав концепцію, як він бачить взагалі реалізацію автоматичної системи оплати проїзду. Електронний квиток – прозора система, яка дозволяє легко порахувати кількість пасажирів на будь-якому маршруті, каже експерт Денис Селін. Завдяки цьому можна робити аналітику та оцінювати рентабельність громадського транспорту. А вже на цій підставі перевізники та міська влада можуть регулювати ціни на проїзд. Та прозорі системи, чи то безготівкової оплати, чи то електронного квитка у Дніпрі, чомусь ніяк не приживаються. В Дніпрі в нас більше 3 років вже йдуть тільки розмови, і фактично будь-яких введень не відбулося. Єдине поліпшення – це коли Приватбанк вирішив встановити варіант з QR-кодом. Просто у нас поганий менеджмент електротранспорту, який просто, скоріше, краде гроші, і тому вони не хочуть жодних варіантів публічності, і щоб воно проходило в зручному для містян варіанті, коли це можна усе побачити, і контролюючі органи можуть це порахувати. Щоправда, у Приватбанку оптимізму не втрачають. Кажуть, хоч термінали нині й демонтують, але функцію електронної оплати тут згортати не збираються, сподіваючись у майбутньому таки знайти порозуміння з міською владою. Банк виступає ініціатором подобних проєктів в багатьох містах України. Дніпропетровськ не виключення. Уже доволі довгий проміжок часу ми внедряємо технологію оплати по QR-коду в електротранспорті по всьому місту. І установка посттерміналів для оплати карти – це був наступний шаг по повному уходу від налічних в транспорті міста. Система електронного квитка працює у багатьох країнах світу. Цей досвід успішно перейняли Київ та Тернопіль. У Дніпрі вимкнення посттерміналів – крок назад на шляху до прозорості в роботі громадського транспорту. Готівкова оплата заганяє в тінь велику кількість платежів. Тому під час чергового підвищення вартості проїзду містянам знову не зможуть довести необхідність здорожчання квитка. Олена Литвиненко, Олександр Клімов, Віталій Шалдов, Сергій Файзулін. Тиждень на Д1. Громади Дніпропетровщини гучно заявляли про себе кілька останніх тижнів. Мешканці Троїцької ОТГ мітингували проти приєднання до Павлограду. Зі схожих причин жителі кількох сіл перекривали трасу на Донецьк у Межівському районі. І це все на тлі заяв голови парламенту Дмитра Разумкова, що реформу децентралізації мають завершити до осені. Страждають від примусового об'єднання і ті, хто давно живе за законами ОТГ. Солонянська громада, яка об'єдналася ще у 2016-му, тепер має взяти під своє крило ще 6 сільських рад. Хоча і без них проблем у громади купа. Влітку живуть фактично без питної, а взимку виселяють дітей із аварійного будинку культури. Анастасія Невірна дізнавалася, чому не солодко живеться у Солонянській ОТГ. Це Солонянська об'єднана територіальна громада. Перші мешканці з'явились тут близько 300 років тому, а вже наприкінці 18 століття село отримало назву Солоненьке від річки із солоною водою, що протікала поруч. Зараз селище називається Солоне, є районним центром, а от проблему із питною водою тут досі так і не вирішили. Та про все по порядку. Селище Солоне стало об'єднаною територіальною громадою у 2016 році. Тоді докупи зібрались 18 навколишніх сіл. Тепер на всіх мають бюджет у 120 мільйонів. І на ці гроші намагаються хазяйнувати. Виклик, який напередодні кинула негода, майже здолали. Найперше, чим пишаються – новісінький, наче з картинки, ЦНАП. Він працює з жовтня минулого року і надає 135 послуг – від прописки-виписки до Держгеокадастру. В обідню пору тут не дуже людно, однак йти сюди за довідками місцеві вже звикли, розповідають в управлінні.
Дуже багато людей звертається і дуже багато вдячних. Ви бачите, оцінка якості. У нас обично це де добре, там завжди повно. І кажуть, що раніше треба було бігати по всім організаціям, по всім інстанціям, а сьогоднішній час вони прийшли, отримали цю послугу. Усміхненим смайликом оцінити обслуговування обіцяв місцевий футбольний тренер Андрій Ганута. Він навідався до ЦНАПу вперше. Тільки улыбаєшся. А далі приводів для посмішок меншає. Засніженою Солонянською ОТГ екскурсію проводить особисто голова. І найперше веде... Оце наш будинок культури. Тут багато можна не говорити. Стан будівлі кидається у вічі. Колективи, аби займатися, приткнулись хто де. На її оновлення потрібно 65 мільйонів гривень. Є висновок експертизи, що капітальному ремонту не підлягає. Тобто його в проєкті розібрати, реконструкція і по-новому зібрати. Всі заходи, які ми проводимо при будь-яких погоді, це ось на цій площі. Але коли нічим напитись, не до культури. У Солонному завжди були проблеми з водою, розповідає Михайло Копейко. Брати питну воду тут просто ніде. Під ногами – солоні ґрунти. Вода йде з Дніпра старим водогоном, збудованим ще за Союзу. Аби не наражати на небезпеку дітей, у школі, гімназії та дитсадочку встановили системи до очистки води. Було зроблено аналіз води, яку дає установка. І було визначено, що вона стала набагато якіснішою і мінералізована та вітамінізована. Та це все одно крапля в морі. Стан цього водоводу яскраво демонструє 4-та насосна станція, що у Солоному. Ще від входу видно покинуті будівлі резервуарів. Його дно зроблено, залите. Ну, це, напевно, 91-й, 2-й рік. Тобто просто залишили це будівництво. Воно не доведено до кінця. Не доведено і ніколи не функціонувало. Водогін та напіврозвалену станцію 5 років тому взяли на баланс. Стіни поремонтували, а заміну обладнання та труб самі не подужають, розповідає голова громади. Потрібно 27 мільйонів гривень. Якщо ж будувати нову гілку, взагалі 100. Тож солонянці оббивають пороги обласних чиновників, мовляв, під загрозою водопостачання цілого району. Особливо гостро проблема відчувається влітку. Ми ще влітку недоотримуємо води, робимо більший тиск у трубах. Це зриває все, що є в трубах, і ми отримуємо опять мутну воду, ту некрасиву. На додачу до цих проблем незабаром можуть отримати іще одну. Усі громади, які не об'єднались добровільно, тепер об'єднуватимуть примусово. Тож на досить успішну Солонянську ОТГ чекає бонус у вигляді не таких поворотких сусідів. До нас доєднують ще 6 сільських рад. Це майже 10,5 тисяч населення. Це дуже велика буде територія за 50 населених пунктів. То зараз питання стане підтягнуть ті. Але ми не будемо получати субвенції, ото, яку прошляпили ті, які до нас доєднуються, коли вони добровільно не об'єдналися. Ви сиділи там, чогось ждали, а сьогодні дай. Після цього у розмові спливає аеропорт. Михайло Копейко каже, жалкує, що з цією мрією довелося розпрощатись, адже вже мали план розвитку інфраструктури під такий амбітний проект. Однак далі слів та гучних заяв міністра Омеляна справа не пішла, бо вирішили реконструювати аеропорт у Дніпрі. За нього, щоправда, ще не брались, ніяк не з'ясують, хто виконуватиме роботи. Провели вже 4-й тендер. Однак це вже зовсім інша історія. Анастасія Невірна, Максим Бодриченко, тиждень на Д1. Замість занедбаних будівель та туалетів на вулиці сучасні школи та адмінцентри, оздоблені санвузлами та системами очищення питної води. Такі звичайні речі для села ще 5 років тому були чимось космічним. Зміни прийшли із децентралізацією. Життя у громадах змінювалося у тому числі завдяки співпраці з центрами розвитку місцевого самоврядування. Тут навчалися лідери громад і потім власні ідеї розвитку втілювали у життя. Після президентських та парламентських виборів регіональні хаби закрили. Це викликало купу запитань. І цього тижня у Дніпрі розповідали, як популярний регіональний хаб нашої області працюватиме далі. Формат трохи змінений, однак регіональний офіс буде допомагати громадам. Тим паче, що програма «Юліт з Європою» розробила навіть цілий пакет тематичної підтримки, і стратегічного управління, і людських ресурсів, і економічного розвитку, і секторальних реформ. Тобто ми прагнемо створити в кожній громаді команди, які будуть включати в себе не тільки там управлінські кадри, а це і громадяни активні, це і там комунальні підприємства, там школярі. Ну, то дуже широкий загал, який буде просувати свою громаду вперед.
До завершення процесу децентралізації трохи більше півроку, а на законодавчому рівні вирішені далеко не всі питання. Як об'єднуватимуть громади, що не квапляться ставати ОТГ? Хто такі префекти і чи варто їх боятися? Про це напередодні ми поговорили з нашою гостею, керівницею регіонального офісу програми «ЮЛІД з Європою» Оленою Тертишною. Скажіть, будь ласка, яка ситуація із реформою децентралізації на Дніпропетровщині і чи ми можемо говорити про те, що область є лідером? Ми маємо реально найбільшу кількість об'єднаних територіальних громад в Україні. На створено і діє зараз 70 об'єднаних територіальних громад, а скористалися законом про добровільне об'єднання територіальних громад 74 муніципалітети. Активність жителів сьогодні реально зашкалює. Сьогодні місцеве населення більш готове до об'єднання і більш готове до змін порівняно з тими місцевими керівниками, які до цих пір, до речі, ці території не стали об'єднаними територіальними громадами. Тому зараз темп об'єднання не спадає, навпаки. Чим можна привабити громаду, яка не хоче приєднуватися? Як це відбувається? Ну, насамперед, результатами роботи об'єднаних територіальних громад, тими кращими практиками, які їм вдалося реалізувати завдяки децентралізації. От, наприклад, програма «ЮЛІД з Європою» створює в 35 громадах нашої області центри надання адмінпослуг. Перший ягідний Могилівської об'єднаної територіальної громади, виготовлення ягідної продукції не просто на продаж, а вже й на переробку. І вони зробили це в минулому році, закупивши спеціальну техніку, яка дозволяє зберігати цю ягоду, згодом почати її перероблювати. Молочні кооперативи, сирні кооперативи, Іларіонівська об'єднана територіальна громада. Ви ж знаєте про те, що там виготовляють сири за французькою рецептурою. І ці сири конкурують з елітними сирами, які привозяться з-за кордоном. Наприклад, Межирицька об'єднана територіальна громада Павлоградського району самостійно виходить на шлях пошуку свого майбутнього партнера, розуміючи, що саме туристичні її принади можуть стати тією родзинкою, яка виокремить цю громаду з-поміж інших. А родзинка там є, ви пам'ятаєте, оті майдани. І ну, це унікальний приклад. Скажіть, будь ласка, яким чином ОТГ долають складнощі, які в них на шляху? Виклики, звичайно, є. Виклики, насамперед, полягають в тому, що для об'єднаних територіальних громад дуже важливо утворитися вчасно. Вчасно з тим процесом державного управління, який відбувається періодично, ну, наприклад, бюджетний процес. Якщо громади утворюються пізніше, ніж схвалено державний бюджет уже на наступний рік, досить складно пройти процес переходу на прямі бюджетні відносини. І іноді це стримує рішення тої чи іншої ради. Ой, давайте зачекаємо ще наступного року. Пропозиція створення над громадами ще якогось органу контролюючого, ось ці префекти. Як експерти, що ви можете сказати? В Європі є такий досвід? Звичайно, це європейський досвід, але я б не сказала, що це контролюючий орган над громадами. Саме через інститут префекта органи місцевого самоврядування зможуть отримати повну впевненість щодо законності прийняття тих рішень, які голосуються на місцевих сесіях. Адже це здорово розуміти, що ти законно приймаєш рішення. Ми правда впораємося і завершимо процес децентралізації, як цього хоче президент, як він про це говорить, ось за півроку. Я переконана, результати роботи об'єднаних територіальних громад, їхня впевненість у своєму розвитку, їх високий рівень стратегічного бачення своїх завдань для усіх є прикладом, і це для мене є аргументом говорити, що реформа децентралізації може бути завершена в цьому етапі, в цьому році, і країна зможе перейти уже для реалізації реформи на субрегіональний рівень. Thank you.
Швидка та пожежники не можуть доїхати на виклик через водіїв, які не поступаються дорогою. А тим часом кожна хвилина може коштувати життя. Цього тижня поліцейські Дніпра проводили операцію «Спецсигнал». Його мета – нагадати автолюбителям слід поступатися дорогою спецтранспорту. Деталі експерименту у наших журналістів. Увімкнені проблискові маячки та сирена – то карета швидкої, патрульний «Пріус» або ж машина з пожежними. В цей момент вони мчать на порятунок. На рахунку, без перебільшення, кожна секунда. 2-3 хвилини – це дуже для нас це дуже багато часу. За 2-3 хвилини ми можемо врятувати чиєсь життя. Сьогоднішня акція є надважливою, бо ці секунди, які зекономить водій, доставляючи хворого до лікарні інтенсивного лікування, ці секунди зможуть допомогти врятувати життя наших співмешканців. Анатолій за кермом швидкої, 41 рік. Каже, проїхати на виклик і не застрягти у заторі практично неможливо. Останнє час вот это хуже пропускають. Раніше як-то культурні водителі були. У підтвердженні слів водія швидкої переконуємось на власні очі. Для таких автохамів сьогодні виховні бесіди з патрульними. Ви повинні слідкувати за дорожньою обстановкою і реагувати на її зміни. Я реагую завжди, бо вже мені сьогодні, я законопослушна людина, я особливо, що касається пожежних, медицини. За час операції патрульні спіймали 4 порушників. При повторних випадках кермувальникам загрожує штраф у розмірі 150 гривень. Для порівняння, ось так пропускають швидку за кордоном. На цьому відео з Японії. На вузькій ділянці проїжджої частини автівки прижимаються, аби дати дорогу машині швидкої допомоги. Миттєво після того, як пролунає сигнал, німецькі кермувальники роблять коридор для медиків, не чекаючи, поки ті наблизяться впритул. А так вже дають проїхати лікарям водії у Польщі. Автівки роз'їжджаються у різні боки, аби швидка мала змогу вільно їхати. Тим часом у Дніпрі операції «Спецсигнал» для неслухняних кермувальників проводитимуть і надалі. Аби пропускати спецтранспорт, стало звичкою у водіїв на дорогах нашого міста. Олена Литвиненко, Анжеліка Новицька, Андрій Сергєєв. Тиждень на Д1. Дніпропетровщина – лідер за кількістю пар, що одружилися у день закоханих. Їх аж 231. Два радці цього дня працювали до півночі. 14 лютого у багатьох країнах відзначають як день Святого Валентина, а закохані дарують одне одному символічні картки у вигляді серця, так звані «валентинки». Традиційно у цей день молоді пари з усього світу з'їжджаються у місто закоханих Париж і біля Ейфелевої вежі зізнаються у коханні. В Україні 14 лютого теж – дуже популярна весільна дата. Люблю, тому і так вийшло. Просто з часом підходило нам, тобто удобно було. Я хотіла побыстрее. Да. Для зими хороший. Да, для зими хороший. Сьогодні світлий день, тобто не холодно, хорошо. Ну, предложение на Новый год сделали и поняли, что у нас есть месяц, поэтому поторопились так, чтобы успеть на 14 февраля. Не колебалась. Было решение принято, и молодой человек предложил, поэтому не в курсе. Я заранее подозревал ответ, поэтому я тоже особо не колебался, но мне было спокойно, и спокойно шел на этот подвиг. Фахівці радців стверджують, щороку кількість бажаючих одружитися 14 лютого зростає на 10-15 пар. Дніпряни вірять, що магічна дата суттєво зміцнить їхній шлюб. Дніпропетровська область по Україні вийшла на перше місце серед реєстрації браків. 231 пара зареєструвала брак саме в цей день. Февраль – це затишье, скажімо так, це такий спокійний місяць, реєстрації брака мало. Але от в цьому році дуже цікаві дати. 2.02.20 – це зеркальне відображення, теж багато було реєстрації, особливо по пілотному проєкту. От сьогоднішня дата, потім 20.02.2020,
22.02.2020, то есть, ну вот, достаточное количество. Ребятам нравятся даты. Верят в звезды, верят в даты. А на цьому ми прощаємося. Любові та миру всім нам, а все інше – приємні бонуси. Це був тиждень на Д1, а ми зустрінемося вже наступної неділі о 19:00. Не пропустіть, буде обов'язково цікаво.